Сьогодні, 13 грудня 2018 року, історичний день в житті українського православ'я. Наш патріарх дбає за все святе православ'я. Після глибокого вивчення українського церковного питання і багатьох молитв, він вирішив дарувати Церкві України автокефалію. Сьогодні ми, українці, можемо пишатися особистістю Вселенського патріарха Варфоломія, нашого сучасного Месії, який благовіствує мир, добро і незалежність нашої Церкви, до якої прагнули багато поколінь наших предків, яку ми скоро отримаємо. We pray for you and we stand with you. Ми молимося за вас і ми разом з вами. Also at this critical moment. Особливо в цей критичний важливий момент. Because we consider that Ukraine has a better future. Тому що ми вважаємо, що Україна має краще майбутнє. In the United Church, United Autocephalous Church here in Ukraine. І об'єднана автокефальна церква тут в Україні. Is not only the dream. Не є лише мрією. But we have, with the help of God and of everybody, to make it live. Але ми можемо за допомогою Божої, за допомогою всіх і кожного перетворити цю мрію в реальність.